На харківського журналіста Олексія Кусова пізно ввечері напали у його власному дворі. Чоловік саме повертався з магазину. Ці та ще деякі подробиці інциденту він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці просто з місця події. Добрий вечір, друзі. Олексій Кусов, журналіст. Тільки що во дворі собственного дому пойман в спину двома неізвісними з пакетами супермаркету. Двоє чоловіків повалили Кусова на асфальт, забрали маленьку сумку і втекли. Журналіст також повідомив, що стріляв вслід нападникам з травматичного пістолету, але був без окулярів, тож не влучив у ціль. Судячи зі звернення, цей напад постраждалий пов'язує виключно зі своєю професійною діяльністю. Хочу сразу сказати товаришам, які заплатили за цей бред. Во-первых, продукты вы мне оплатите, а во-вторых, ваши условия, ваше запугивание, ваше бабло мне нахрен не надо. Прошу это учесть на будущее. У коментарях до свого допису Олексій Кусов також згадав, що один з нападників передавав привіт, але від кого потерпілий не розчув. Харківські поліцейські уже приступили до пошуків нападників. Втім, у справі поки що вбачають банальне пограбування з метою наживи. Зловмисники заволоділи барсеткою потерпілого з грошовими коштами у розмірі 40 тисяч гривень та кредитними картками. Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Варто зазначити, що це вже не перший напад на Олексія Кусова. У грудні 2018 року теж у Харкові уже грабували директора Національного інформагентства «Інформбюро». Тоді, за його свідченнями, у нього забрали 9 тисяч доларів.